Ви так посміхаєтесь. Куди це ви так гарненько йдете? Це клуб. Клуб йдете? Да. Так. А що ж там сьогодні в клубі у вас? Концерт. Концерт? Йдете на концерт? Да, сход села. 21 вересня дідковчани святкували День села. Для мальовничого куточку Поліського краю це справжня подія. Цей чудовий день об'єднав людей різного віку, від малого до великого. А ще це гарна нагода поспілкуватися один з одним, відпочити та насолодитися концертною програмою, яку підготували працівники Коростенського палацу культури. Сьогоднішнє свято стане ще однією сходинкою доєднання. Добрий день вам, добрі люди! Всім здоров'я буде, що вас горе обминало, а жило добро. Ой, малина, ой, солодке диво, я не наче без причини, а така щаслива. Кожен населений пункт є часточкою історії нашої великої Коростенської територіальної громади. І, як відомо, історію творять люди своєю щоденною тяжкою працею. Відданість та любов до рідної землі заслуговує на глибоку повагу. Я сам агроном по спеціальності. Де працювали? Працював в селі Дідковичі. Так, ким працював? Агрономом. Агрономом? Агрономом, потім працював в сільській раді, 4 роки працював. Як вам прожилося тут? Мені добре. Санітаркою в селі 30 років, бо тоді працювалося важко, больних було багато. Не було й парового, треба було й топити, і брикет носити, треба було й халати постирати, треба й погладити, треба все й поприбирати, і перемити все, як кушерка була, все. Тяжкий був труд. Наші люди чим славляться? Вони славляться своєю трудолюбивістю, майстерністю своєю. Всі вишиванки, всі рушники, які ви бачите сьогодні в залі, це всі наші працьовитих наших жіночок села Дідковичів. В колгоспі працювали люди, вирощували зернові, льон, картоплю, держали худобу, де дуже багато, великі надої молока були. Наше колгосп імені Чапаєва займав перші місця завжди в районі. От, і співучі наші люди, таких добрих і чуйних людей, як наші дідковчани, ніде немає і не буде. Я дуже-дуже рада, що я в цьому селі проживаю, що мене доля сюди закинула. Вболіває за своє село та переживає за рідний куточок дідковицький староста Наталія Сергієнко. Нас населення 270 чоловік. Невелике наше село, більша частина чоловік пенсіонного віку. Дуже хочеться, щоб, звичайно, молодь до нас приїжджала. Клуб у нас є. На жаль, так як зараз школи немає, звісно. Дітки наші ходять у Васьковичі. Я хочу побажати міцного здоров'я, благополуччя, достатку. Щоб ніколи вони не боліли, щоб завжди були такі, як сьогодні, усміхнені. Привітати з такою важливою подією до села завітали почесні гості – заступники міського голови Наталія Чижевська та Володимир Корнійчук. Я радий вітати вас у цьому залі, вщент заповненому залі. Кожного із вас я радий зустріти, я для вас завжди доступний. Зичу вам міцного здоров'я, благополуччя. Тепер це наша вже велика об'єднана територіальна громада, де кожен із вас, незалежно від того, чи він дідковець, чи дідковчанин, чи коростенець, але ми всі велика і єдина родина. І сьогодні в цій єдиній великій родині свято. Я сподіваюся, що разом ми зможемо вдихнути нове життя і в саме село, і в цю школу, і в цей клуб, і все в нас буде добре. Свою підтримку пообіцяли і депутати міської ради, які приїхали розділити радість свята з дідковчанами. Пишається маленькою батьківщиною підростаюче покоління. Я горжуся тим, що я народилася в цьому селі, такому квітучому, мальовничому. Я дуже рада, що зараз тут проживають дуже працівничі та гарні люди. Я дуже рада, що наша природа цвіте, село процвітає, народжуються діти. Наше село добре, миле, люди добрі, один одному допомагають. Ну, те, що людей попросиш, вони роблять. Наше село дуже мальовниче і красиве. У нас дуже гарна природа. Приїжджайте до нас. А ще справжнім сюрпризом та подарунком для жителів села Дідковичі став виступ переможця шоу «Голос країни» Івана Ганзери.
я куплю тобі змію або крокодила, бо тебе я не люблю. Слухай, їдь вугіни, їдь вугіни, їдь вугіни, їдь вугіни назавжди. Саме в такі моменти пробуджується у серцях любов до своєї маленької батьківщини. Це мить в історичному масштабі. А для жителів села – це покоління людей, які народилися на рідній землі, працювали на ній, віддавали часточку своєї душі і серця заради кращого життя поколінь, які народжувалися, жили, творили і працювали на цій благословенній землі. Що б ти хотів побажати своєму селу? Щоб розквітало, щоб дороги построїли, ну, щоб все в нашому селі було все хорошо. Хотів би побажати своєму селу процвітання. Щоб молодь була в селі, щоб було, щоб щось дати, остати, щось оставити нащадкам. Щоб дуже були здорові всі. І саме головне – здоров'я, дітки. Я дівчатам побажаю тільки, щоб берегли один одного, тому що життя дуже таке коротке. Здоров'я їм бажаю, щоб їм радості в дітях було. Крепкого здоров'я, щоб вони не мали гора, щоб і Господь, і Мати Божа Анголі кругом охраняли. І це наше село дідковське. Всім бажаю, дідковцям, бо вони мої коронні. Казала жителі, всім бажаю здоров'я крепкого. Я побажала своєму селу, щоб ми були гарні, чудові, співучі та самі найкращі, щоб сюди приїжджали люди та подивилися, яке в нас прекрасне село. Захід став не просто даниною традиції, а справжнім дійством. Свято вдалося на славу і запам'яталося яскравістю барв та душевним теплом.